Всім привіт, з вами Матвій Плей. Ви нам усім цього до мене. Буде день. І здається галасти. Це забираю. Це я поставив. Забираю це. Поставлю отак. Це просто не треба. Что я? От! Я дуже вам ви хочете добавити друзі, якраз можете ви мене добавити. А написати управління на мій світ. І я так мій. І так можете добавити в інформації області. А ви тут ви не знайдете мене і можете якраз мій зайти на мій канал і зайти в канал і там буде просто добавити дуже і усім па-па-па.